Біля Черкаського державного технологічного університету встановлюють контейнер для пластикових відходів. Студент третього курсу Едуард Орліченко каже, сміття сортує, а ідею зі спрямуванням грошей для безпритульних тварин підтримує. І про це розповість іншим. Будуть роздруковуватись якісь плакати, розійшлися у нас в університеті, щоб студенти це бачили і підтримували цю акцію. Наступний контейнер поставили по вулиці Чехова, 108. Мешканка будинку, що поруч, Тетяна Шепета, каже, прийшла викинути сміття і ознайомилася з акцією. Ініціатива взагалі дуже гарна, якби побільше було таких різних проєктів, так би мовити, в нашому місті, це було б чудово. Тому що підтримати неважливо кого, чи це будуть котики, чи собачки, чи це будуть там діти з дитячого будинку. Абсолютно неважливо, головне, щоб кошти йшли на корисні справи. Ще 8 таких контейнерів встановили у різних мікрорайонах Черкас, розповідає прес-секретарка управлінської компанії Світлана Спасібіна. Говорить, аби обрати адреси, влаштували голосування у соцмережі. Ми вирішили дослухатися таким чином до людей. Ми зібрали всі їхні побажання, іноді адреси дублювалися або були поруч. І на основі цього переліку, їх було там, здається, десятків 4, ми визначили десяток, серед них 2 університети. Нова партія боксів відрізняється від попередніх, додає пані Світлана. В контейнерах ми зробили менший отвір. Попередні у нас були повністю з вирізами ось тут. І коли він підходив там на 2/3 був заповнений, люди, які заробляють на цьому, там збирають пластик і здають їх окремо для власного заробітку, просто підходили і відбирали пластик, котрий мав піти на підтримку бездомних тварин. Зі встановлених раніше 10 баків доброчинні організації «Друг» та «Доброкіт» від утилізованого пластику отримали на потреби тварин 3500 гривень, говорить волонтерка Яна Тябут. Кошти на потреби тварин, вони потрібні завжди, тому що ми набираємо обертів щодня, все більше і більше звернень людей. В першу чергу це лікування, харчування, утримування, стерилізація, вакцинація котиків, все те, що нам потрібно щодня. Галина Мазур, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.